Також в парламенті ми очікуємо прийняття закону про ринок природнього газу. Не знаю, чи всі знають, нагадаю, що у нас виявляється практично всі газові розподільчі мережі – це державна власність. І за дивним збігом обставин, облгази, які належать групі Фірташа-Льовочкіна, безкоштовно користуються всіми газорозподільчими мережами, які знаходяться в державній власності. Уряд вимагає прийняття відповідного закону, який передбачає виключно право користування такими газорозподільчими мережами на платній основі. Гроші платіть державі. А ні, ви вкрали газорозподільчі мережі і думаєте, що це так просто пройде. Тому я сподіваюся, що парламент підтримує позицію уряду і ми закінчимо безкоштовне використання газорозподільчих мереж і всі приватні облгази будуть платити державі орендні платежі за використання державних газорозподільчих мереж. Відповідний закон в парламенті повинен голосуватися в четвер. 50+1 ми проголосували, уряд вніс цю позицію, і ми повертаємо контроль над енергетичними компаніями. Тепер ми повертаємо контроль над всіма газорозподільчими мережами, які попали в приватні руки, які належать державі і за які держава не отримує ні копійки грошей.